звати Мар'яна, навчався мій син Андрій Грицан. Насправді він цікавився з малку комп'ютерами, і в принципі ми вирішили просто попробувати. Спочатку це було більше як пробне, ну скажімо так, я хотіла подивитися, чи він взагалі зацікавиться далі цим займатися. І насправді його це дуже затягнуло, йому сподобалося. І більше того, він навіть мав перший свій заробіток, першу таку роботу, яка принесла йому задоволення і принесла, до речі, користь. Бо це був проєкт на громадський бюджет міста для музичної школи. Він робив 3D-модель візуалізацію якби, школи і там додаткових споруд і так далі. Тобто йому це було дійсно цікаво. Ну, насправді, я ж кажу, я дійсно хотіла, щоб він попробував. І якщо йому це буде цікаво, якщо він відчуватиме сили, якщо він відчуватиме, що відкриє свій потенціал, то я, як мама, буду розвивати це. Я завжди, в мене ще є діти, я завжди їх підштовхую до того, що я їх завжди підтримую, розвиваю їхні вміння, незалежно від того, чи це спорт, наприклад, в молодшого, чи це от IT в старшого. Ось. Я завжди стараюся їх підтримати і максимально, ну, наскільки це можливо, розвивати і допомагати. Так, і ми продовжили з вами навчання в академії. Я надіюся, що він в майбутньому все-таки буде застосовувати це, буде далі навчатися в університеті. Ну, ми ще не знаємо де, але я надіюся, що він буде продовжувати, бо йому це дійсно подобається, і його вчителі хвалять, викладачі, його цілеспрямованість, його хист і його смикалку. Він став більш відповідальний, більш сконцентрований і більше став цікавитися взагалі цією темою. Тобто йому дійсно цікава ця галузь, і я відчуваю, що він зможе себе реалізувати.